Тільки не йде. Мало йде зараз. Так? Тільки буде трава, йде мало. Знаєш, і так, що приклеєно, завтра ночі. Бо в тому квітлі мийку досить добре. Ай, там вони ходять. Я там поправо не є. О. Спялку я зай вечір предрачу прийшов по ету. Бравко відео. Тому бравко, що то не привеликий рачун. Просто що ти пульвіцу добій. Верніше до неї, як за гейдера ти попилю в душу прийшов, такого не вреш менше, поки це праве. Ставритку. Признано время. Признай на время. Поки не йду.